Налагодження водозабезпечення, будівництво доріг та освітлення вулиць – це успішні проєкти, що їх реалізували об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини за державні кошти. У Центрі розвитку місцевого самоврядування громади представили свої найкращі практики освоєння інфраструктурної субвенції. Вони стануть прикладом для новостворених об'єднань, що своєю чергою поділилися ідеями майбутніх проєктів. Субвенцію з держбюджету громади отримують 5 років поспіль з моменту створення. Відмінним досвідом можуть похвалитися Слобожанська, Вакулівська, Новоолександрівська, Богданівська громади тощо. Наразі основне завдання центру – навчити нові об'єднання працювати так само, щоб кожна копійка була ефективною. В нашій громаді, наприклад, по Волоському старостинському округу, на момент з'єднання і об'єднання громад, процент вулиць, які були освітлені, був 0%. Наступного року, тобто у 2019 році, буде освітлено 100% всіх вулиць. Немає жодної вулиці, де б не йшли якісь ремонтні роботи. Де дорога, де освітлення, де каналізація. Хочемо реалізувати в цьому році, може на наступний, зробити наше село безпечним для проживання. Ставить будемо відеоспостереження по вулиці, виводить в центр цей безпеки, щоб моніторинг був безпеки громадського порядку цілодобово.